сержант-інструктор навчальної роти, батальйону морської піхоти. Нам особисто довелося брати участь і в боях. Під час одного з переміщень на позицію був знову ж таки обстріл. Обстріл був з артилерійської системи «Гроза». Це такий самий «Град», тільки на кораблі. Зразу 4200, і декілька хлопців 300-х, і я посеред них. 7 переламаних ребер, пневмоторакс. Тобто достатньо така складна штука. Повезло того, що в нас в групі було 2 медика, аптечки.